світле майбутнє і своє, і нашої країни. Я повинен сказати, що воно дійсно буде світлим, тому що експерти зазначають, що саме для нашого регіону після воєнного майбутнє воно обов'язково буде пов'язано з зеленим туризмом, з сімейним туризмом, і ці галузі будуть вважатися пріоритетними, і в тому числі всі бізнеси, які будуть пов'язані з обслуговуванням інтересів сім'ї, інституту сім'ї. Тому я думаю, що і ви самі відчуваєте, що у нас надзвичайно було пікове навантаження внутрішньопереміщених осіб, в тому числі за те, що у нас є інфраструктура, за те, що у нас є природний ландшафт. Тому, не дивлячись ні на що, не припиняйте свою роботу і вдосконалюйтесь, і перемагайте.